Друзі, всім привіт! Ми зараз на маковому полі продовжуємо проходити Stalker 2. І я отак, знаєте, вирішив зачистити взагалі малу зону. Ну, хто не розуміє, це наша локація залісся. Мені ще тут досить так немало треба побігати. Так, тут на старті ми були, мабуть, щось тут таке незрозуміле. Ну нехай, але дивіться, тут є тайничок, блокпости є, вертолітна площадка. Так, здається, тако-тако, тут будинок. Сферу я не зачистив, тут два тайника потужних. А тут у нас завдання ще є, тайнички, тайнички, тут я не був, не був, не був, не був. Тут оминув. Тут не був. А награв я вже тюті-путі немало. Мені одне цікаво. Тут має бути ще далі карта. Я надіюсь, його ж не вирізали. Це ж не весь Прип'ять. Так само ось тут в нас поселення. За туманом. Чи може вони в DLC просто добавлять? Ну, побачимо. До речі, я від... Попередню частину, хто до кінця додивився, я з дядьою поговорив. Він сказав, або давай мені 2000 крон, купонів. Або, типу, йди сам. Так, це в нас вже там, знаєте, вже інша локація. Так. Там кровосос ричав. Так, єс. Єс, єс. О, ні. А спати хочемо, да? Зараз перегляну за енергетики. Так, на буковку є. Попробувати, як вона спиться в цьому полі. Там, до речі, трупики є якісь. І ще в нас тайничок. Дізнатися, де розумію, що льох з іконою. Ну давайте, полетіли. Може тут бігати не можна? Де трупік? А зверху? Якщо він там лежить, значить сюди можна... якимсь методом вилізти. Але ж по цих дошках він сковзається. А. Теж ні. А з-під низу. Як туди залізти? Вдруг там щось корисне. Жирний. Жирний, та взагалі уяви немає. Як до тебе дібратись, дядя? Давайте далі побіжимо. Що там у нас? Вся хатина, да? І там є хатина. Ось та крайня. Давайте перед цієї хатини. Чи я в її, здається, був? Мабуть, я був у її. А ще, до речі, оця сумка в мене напихана. Це, мабуть,
Непогано так буде заважати. Фонарика включити, хоча зараз я сюди лазив. Так, да. Тут знайшли багатенько всього. Блін. А в хаті теж спати хочеться. І от я взагалі не знаю, як воно працює. Типу, йдеш, засинаєш. Так, давайте ми. Що ж таке? Все з рук валиться. Льош, ну ти хоч допоміг. Ні, ну тут цілий сервіс, швидше поб'ється. Ого. А це як так? Клієнта тут. Да, ще притягнув. Він вже не прокинеться. Може цей енергетиком його. Або. Не прокинеться. Я багато разів. Я ж. Я ж в хатині був. Тайник зверху десь. Припасами тут непогано. Так я хочу якось на кришу попасти. Ага, можна. Не засинай, не засинай. Глушник до чогось. Тепер з мене йде тут якось той погріб. Бігать то не виходить. Я поки зайду в безпечну зону. Так, відкрити. Що воно? Проснись. Так, я назбирав дуже багато прикольчиків. Саме круте те, що глушничок. UPM10 підходить до. Я не знаю, що це таке. Що то за види такі зброї. Ничок нас нема. Але я не знаю, де знаходиться. Де знаходиться. Тей. Та штучка. Блін, ще й темніє.
Треба все просто бігти, протесувати. Дивіться, тут я був, да? Мітя, а ти чого туди заліз? Швидше залазь. Ми з пацанами в фоганки граємо. Так, я ж випив. Тихо, єс. Я зараз бог знає, де опинюсь, так? Да? Та знов ця хата. Йшов. А до речі, тут нормально. Нічого на нас не діє. Тут похвалюся. Так, продати ікону. А її продати можна? Ви поняли? Варіативність. О. Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних атак. То я же ж вийшов. Дядя, де там? Без твоїх. А нащо тобі цю ікону до залісся тягнути? Віддай мені. А я тобі замість неї ствол дам. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні більше ніде не знайдеш. Ну що? Згоден? Клієн. Давайте попробуємо, якщо що я назад... Я не знаю, як зробити. Ну, ікона це. У мене угода з Мітяєм. Йому ікону і віддам. Дарма вигоду опускаєш. Не знаю, що там тобі Мітяй не обіцяв, але ствол завжди стане в пригоді. Давайте хоч поглядемо, яка пукавка. Не піддавайся сантиментам. В зоні цьому не місце. Тут кожен... Ну, коротше. То це от... Слухай, ну що, згоден? Тримай ікону. Добре рішення. Одразу видно, природжений сталкер. В зоні виживає той, кому власні інтереси за чужі дорожче. А за ікону не хвилюйся. Тепер вона своє місце знайде. Що я отримав? АР. Гу. Такий автоматик, знаєте що? А, так він поломаний. А, але в ньому... В ньому ще якась модифікатори якісь стоять. До речі, а якщо я його завалю? Ха-ха-ха. Що за ключ? Вибач, дружок. Можна покинути малу зону. Та цей. Від кімнати. Від кімнати. У. Нічого собі.
поняли. Можна і так. Ха-ха. Хай вибачає. Чорнобиль. Зрозуміли, яка тут різноманітність всього? Так, це я вже обшукував. Ех! Чи він у молодості? Вибачте мене за те, що я такий поганий дядька. Ну ви зрозуміли, скільки різних рішень можна зробити. Можна взагалі, я думаю, ікону цю продати, вона типу дорого стоїть. 5000. Хоча дивіться, пулі автоматики його повадити, мабуть, ще й дорогше. Ой, мені зараз ще добігти, а там ще ця кровосо... Блях. Заникаюсь тут! Не пофартило. Де вони там взялись? Автомат то зламаний. Ковбасою. Енергетик. Побіг. Бачите, тут так кущі і трава реагують на наші рухи. Хоча в трейлерах цього не було. Це ж все-таки великий плюсик. Я втік. Єдине, що чого... це дочекатися оптимізації. Ігра ні разу в мене не вилітала. От єдине, що... Так, там зараз кровосос буде. Єдині оце це просадка FPS. Оце вирішити. А те, що там сталкери десь там крізь стіни деколи ходять, там туплять, щось таке, це знаєте, це в всіх іграх було, є. І типу буде. Мені це не страшно. Я згадаю, як звичайний сталкер проходився. Там, де взагалі любі будь-які фокуси бували. Так що це взагалі ніщо. Отак, тут кровососики люблять спавнитись. Пробило дядька на голод. Дивіться, скільки різних варіантів, це звичайне завдання. Можна було прийти просто, знайти в ікону, принести її мітяю. Можна було ту ікону за 5000 продати. Можна було її в цього, типа, виміняти на всього автоматіка. І ще один варіант, можна було дядю вбити і забрати, ну, коротше. Да, це трошки погано так робити. Але. Так, хтось тут зажмурився. Так, що? Схлон? А чому воно так? Схрон. Ого, це що в нас? Навіть таке є? Макове поле. Це макове поле, так? А, то я його забрав, здається. Чи ні?
А дивіться, я пішов на макове поле. То за трупи відмічені, будівля, трупи, да. Так, розіться моя гарячі пиріжки, у нас тут трішки тушканів. Хатина, хатина. Це ще тут був. Ну, прикольно. Дуже мені подобається, що не так, як в тих сталкерах, що треба спершу знайти координати вітальника, а навіть як ви його знайдете раніше, скриньку відкриваєте, там пусто. Добре, що тут такого немає. О, може я глушничка сюди можна повісити? Ні. Причепись. Причепись. Ми знову в доброму, тихому, спокійному залісі. Як все пише А? Це патрони А чи це змінити тип АН? Нема в мене інших набоїв. А де дівся? Помінив. Сидить всередині. Ого, сталкери. Вдалося дістати му... Вітаю тебе. Ти чого хотів? Я чого хотів? Ікона, ось твоя. Знайшов я твою ікону. Забирай. Вона! Ось гроші. Отже, не даремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкера. Типу, скільки? Тисяча? Таке ж можна продати за дорогше. Що таке зараз 1000 купонів? Ти дядя даєсь шмот, казав, добре заплачу. Я туди 2 дні йшов. Офігевший. Треба батони лишні попродавати. Тобі як завжди? Да. Завдань поки не треба. Так, занадто багато цих пляшок у мене. Аптечок теж багато. Консерв багато. Хліб продам весь. Він не настільки. О, появилась. Огойка дорога. Максимально гущенка. Потужна штука. Скільки важить? Скільки? Важка скотиняка. Що тут ще у нас таке? Бінтів трах, хай 20 останеться. Для тебе завжди позир. Здружився зі мною. А от і мій улюб. Для тебе най... 92, 100. Так, одного автоматика можу залишити. Пульок то в мене вже багатько. Скільки йому продають ці автоматики? Ага. Заглядай! Там свістить. Так, це перше хочу викинути. По-друге, що в нас до цього автомата з пульками? 29. Це мало. І пульки теж туди. По-друге, що тут?
Тебе теж сюди. Ось це що? А це до цього? Багатенько пульок. А ось це до чого? ПТМ. Букет. А це вже. Де ці громи понаходити? От ніхто не знає. Саже, до торга... Ой, до лінзи сходжу. Ну, хоч хтось прис... Для тебе? Для мене, для мене. Зроби ремонт. Ой, блін, зараз знову всі гроші. Тю-тю. Але ломається автоматик. Щастий там! Хтось там свістав. Писало, привертаю увагу. Опаньки. А як це так? Пам'ятаєте, всі куртосі дядя тут сидів. Тепер дяді нема, тільки курточка. Хіба це не забавно? Так, які тут ще завдання можуть бути? Перевірив, ствола почистив. Що, як? Можна відпочивати. Чао. З розмовами до головного. З розмовами до головного. Що хотів? Побачимось. Що хотів? Побачимось. Так, нема тут ділових людей. Лікар мене підлітити, лічити може. Говори з головним. Та чому ти свістав? Поняв, коротше, виходить, у нас завдання тільки є того вот. А ось тут та ще цей знаходиться. Опа. Здоров був, синку. Здоров був. Ну, ти би з ним говорив. Легкої дороги. Треба спати і вирушати до наступних точок. Подобається їм свістати. Так, я хочу, по-перше, тут артефакт. Ууу, яка погодка. Перше, да, поїсти. Давайте замінимо. Давайте сюди гущоночку, а сюди пиванчику. Їж. Нахавався. Так, я йду хоч туди. То десь от іти, десь отам в кущах може щось бути. Я йду зараз в аномалію. В кущах або йду в калюжі. Так, там я був. А заждіть, на тута. Тута там тая аномалія прикольна. Ребра чи як вона там. На яку кнопку? Швидко взяти цього, як воно там називається, сканера. Керування. Давайте торгувати.
Меню, то тут мапа, показати цільно мапи. Те-те-те-те-те. Скрити. Вибрати детек. А, це вибрати. Це радіальне меню. А щоб зразу його взяти, перемикнутись ппп. Зняти всі покращі. Щеня зброї на F. На комірку привішити. Поруч. Детектор на 7. Ага, понял. Сіпочку нажимаємо. Ви гляньте на білі гриби. А до речі, ребра. Я здається о, новий артефакт заспавнився. Все ж таки викид був. А я після викиду сюди не ходив. Так. Ну. Да, шкода, що я відлетів. Але артефакт побачив. Це, здається, той самий артефакт. Медуза, чи як він там правильно називається. Це жесть. Як так? Ху. Типу мені показало ще щось нове? А, дивіться, нові. Золота рибка. Добавляє переносиму вагу. То не вводять будь-якою місце. Дистильована цей фактор. Прикольно. А типу. А, типу піщера в нас ще тут є десь недалечко, да, і там теж. Ви що, там офігели? Я навіть не знаю звідки. Хочу йти, мабуть, до аномалії, яка взагалі, я не знаю, що зі мною зробить. Так. Де вона? Ось до вона. А де вона? Що вона стихла? Що за прикол? А де машини ділись? Це так буває? Та
там собаки виють. Мертвий. А ваш артефакт я нібито бачу. Як це розуміти? Опаньки. Це просто якийсь баг, що вона... Її просто не видно. Прикольно, незрозуміло. А де аномалія сама? Там якийсь червоний шарик. Я поки уяви не маю, як це його, значить, забрати. О, так має бути. Ну, я коли забігти туди треба? Типу, треба бігти. А чому їй не додавалось здоров'я? О, тепер додавалось. Я уяви не маю, це ж, мабуть, перше. Ой, не те взяв. Привичка. Чи тут нема артефакта? Там якась штучка, ви бачили, якийсь шарик. Типу, що його забрати можна. Чи може це просто... як воно правильно? Гіпераномалія. Так, ФПС захотів покинути чат. Невідомо чому. Там же щось лежить. Мені чесно кажеться, що тут десь є потужні нички. Ця штука мене найбільше разів вб'є. Як я взагалі зрозумів, це якесь завдання там мало бути. Я ж можу... А, воно вважає мої смерті в будь-якому випадку, мабуть. Так, якісь собачі мені ці треба. Так, ФПС вернувся. Якщо там немає артефакта, то чому мені туди йти? Тим більше, як я там дохну. Давайте перш я сюди. Якщо там собаки... Це бандити, да? Хай постріляють одне в одного.
Ну. Так, знову ФПС. Щось я з гранатою зробив. Де він? Заваншотив. Як то кажуть, одне... ще й гранату кинув. Так, щось... ФПС. Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога. Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор Павло мене на їду. Сука! Ще один! Так, а то вже щось цікаве. А де мене? А, пулю до пістика я виклав. От дебілка. Ні, де той солов'єй? Нічого собі, куди його занесло. Тут вже все, да, не треба. Поняв. О, нормальні дяді прийшли. Нехай. Що ж, будемо бігти? Я би, звісно, хотів би сюди ще підкрастися. Але це навряд вийде. Тому що я приблизно знаю, що там є вишки. Чуєте, виє собака? Де це відбувається? А-а-а. Чи-то можна якось м'яко спуститись? Ну, майже так. Важко з тої штуки вилізти. А там м'ячик якийсь взагалі. Цікаво, якби його підібрав, щось би змінилось там. Я ж завдання не брав, тих типов я не бачив. Яких типов? Я взагалі не знаю, для кого він. Якось потім попробую. Просто це, мабуть, часу займе багато. Чи мені здається, я десь пам'ятаю, що має бути ще якась аномалія. Стається. Це що таке? Так, да, десь ось тут є. Я сюди навіть не бігав. Там, походу, його кровососіри кусали. Не дружу я з кровососірами.
Але хоча якщо вибрати якихось полтергейстів, полтергейсти... Що як я? Якщо тут кровососи, то я моя в аномалію забіжу. І кровососа зажарить. Оу, щит. Яка сексуальна поза. Блін. А його тут вбив. Гімно. А це що таке? Як це розуміти? Чертяка. Де тут аномалії взялись? Він просто тако може упашитись. Фіга собі. Хто казав тупі тварини? Рукопашку. Бачить, що я, блін... Мабуть, перезаряджатися маю, і починає мене шкрепти. Так, і щось знову з... Що з ФПС? На гранату поставити. Заходи. Де він? От лайно. Поки гра пройдеться, то смертей буде дуже багато. Він якийсь крепкий, це ж якийсь особливий кровосося. Підходить і починає просто бити мене. Чурка сраний. А в мене ще тут щось ФПС. Повезло, що я в окно заліз, да? Гнида. Де ти? Та пішов в задницю. Ну, в сраку таки. Таких. Ковбаса.
А мене присів ваш зник. Ходи сюди. Я його вбив? А, то в його ця фігня. Я думаю, що він такий крепкий. Та ну, блін. Ще й тут хтось стріляти захотів. А чому мене тоді кровосіся був? Військові. Гранату мені видно. Блін. Вже за гранату, я сказав. Заклинив. Тільки повадив його. Мені вже, мабуть, і калашники теж треба збирати. Так як просто я бідний. А вдруг знайдеться цілий. Дивимось. Повезло так повезло. Два штуки зразу цілих. Так, а цього то вбило? Ну, не всі ж будуть хороші. Ех, зато автомат цілий. КПК, давайте послухає. Чи подивимось, хом'як. Так. Ти знаєш, чому в бюрера нема? Це ж його анекдот. Віднести електронний нашийник хом'яку. Хом'яку. Шкода, шкода. Блін. Тушись. Але довго жариться, дядя. Що за місце? Що за стежка? Може я близько? Тайничок. Наліво. Якась хатина. Я біля її не був. Це ж все ніби до тут, а я тут. Я там не був, а може був, але не був. О. А ні, дивіться, це ж... ця штука. А це якийсь тунель. А, ну типу... Типу, де ж це було? Я вже не поняв, де це я.
Тут знов тайник є. Я вже ж там цю хатину заскакав. Чи це не та хатина? Я знов провірив, десь тут пещера є. Там типу чи артефакт знову народився. Блін. Знаєте, цей момент, у мене відосик був, це ще NVIDIA. Та ви що? Є бади. Відкрити. Звісно, відкрити. Давайте відкриємо, глянемо. Знайшов купони. Неси. Прищеному пагорбі. Обідно. Чекав, чекав, та не дочекався. А як перестрибну? А що буде, як я попаду в дірку? А, тут можна і не перестрибувати. Ріхтер мені дав одного болтика, я з ним бігаю. Все нормально. А я реально тут, а? Тут вже типу нитка була. Прикольно. А, я поняв. Воно показало, що типу там є нитка. А те, що я її вже обшукав. Знаєте, прикольно тут, а так як тут ліс, щоб десь на деревах були нички. В пеньках. Таке, щоб із карти не видно якийсь об'єкт. А там хопана. Я думав, що за дерево. Я ось цю зону взагалі не ходив. Може зараз б заскочити, там є домик. Хоча вже темненько. Так, може тут знову якісь петрики завелися. Спокій. Оу, а на башту вилізти? Оп, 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 оп. Нічка, ого. Так, що тут можна сказати? Ну дивіться. Дугу звідси видно. Там якийсь великий домик. Там якась, а там атомка нібито. Нормальні рукавиці. Потім диркачі якісь будуть. Так, що я хотів? Я хотів перевірити. Хоча я сумніваюсь. А ні, є, дивіться, прикольно. Народився, народився. Це ж, це як-ніяк. Будь-якій іншій ігрі прийшов, ти щось місце якесь залутав, тобі далі не буде знову туди цікаво йти. А тут в нас зовсім інша ситуація. Артефакт народився, якийсь новий. Thank you.
мене тип нагална. Зажарка. Треба замотатися. Так, це щось нове, якась ракушка. Що? Мертва губа. О, дивіться, тут. Таке відчуття, що я вже... Де наша губа? Мертва губа. Чуть, нічого собі ціна. Вплив радіації середній. Опір кровотечі. Блін. І продавати таке не хочеться. Давайте оглянемо. Прикольно. Так, я казав, що я там не був в якимсь проміжку, де там воно. Хоча й... І ось тут я навряд був. Ні, отут бігав. Мене стріляли. Сюди взагалі не доходив. А треба буде теж піти. Так. Чуть направенько за вертольотика. А там вернемося до хом'ячка. Ого, а лопасті тут. Так, екскаватор. Екскаватора того не бачу. Що це там таке? Якийсь звучок був страшний. Так, хатина в нас є. Хатина – це завжди добре. Ого. Цікавий момент. Хтось хотів прикопати його. Дуже ще давно я радіації не хватав. А чому металічний звук? А, бочка. Круто. Десь це ж тут якась нічка мала бути. От прям все є хоч щоб. Але нема нички. І радіація є, добрий день. І треба бутилок вдуть.
алкоголів. А щось він гранату взяв уже. Це я перепив, типу. Блін, дядя, ну тебе хатає. Ой, блін. Казали, не, що їх видно, видно. Я коли на ці паски не попадусь, вони мене підстрелять. Тільки просто повезло, що я помаленьку йшов. Записку візьмем, але перша ковбаса. Там може якийсь цікаве щось. Хом'як. Все про хом'яка. Записка з хатини рибака, що? З ковбасою. А я? Ну, я нас не визнав, що сміливо. Ужиш. Це солов'я хатина. Це який загинув. Як так вийшло, що я прям після його смерті сюди попав? Типу, я ж випадково, я не шукав хату хом'яка, оказалось, це хата хом'яка. Блін, ФПС. Блін, ще й кровосос. Якої задниці. Добій. Кровосос проти. Проти мене. Знов ковбасу, да? Да пішов би ти взад. Блін. Ковбаса. Я зрозумів одну річ. Треба все продавати і міняти на аптечки. А, там ще один кровосос. Ту війну, блин. Може я втечу? Поки вони там торчуться. Мабуть, я отримую зараз, ні? Я живий. Я думаю втекти попробувати. Блін, хтось біжить за зі мною. Що це такий креп? Він кровососа замочив? Не вірю. Я її отут не був. Як же так темно. Ви знаєте, цікаво знайти записку від тіпа, яким я виконував завдання, його загріз кровосіся. Нехай я буду вже далі йти. Здається, цього запорожця я бачу. Так, я тут був.
навіть. Підемо вже до хом'ячка. Там вогонь горить. Так, це свинарник. Ну нібито ж, дивіться, нібито все ж обходив. А ніфіга. О, течка, це хорошо. Тут батон, як завжди, мабуть. Ні, ковбаса. Сісти можна? Ні, це не найкраще місце на цій планеті. О, а тут аномалька? А вдруг тут артефакти ще? Було б круто. Круто, але на жаль ні. Але ж все одно круто. А сама сфера, там же ж капець, що під тою сферою коїться. Наскільки я знаю, там дуже гігантські тунелі, які ведуть на кордон. Так, свинарника я обшукав повністю. Ну ти подивіться, я вже досить. Там хтось ходить. А, це варта. Досить довго бігаю, і в мене не було таке, що завдання не можна пройти, а я Fallout 4 проходив. І типу, щоб ви знали, у мене там було дуже багато фігон, що треба було консоль вводити, там завдання щось топорилось. За 30 годин часу. Так, а я тут, до речі, біг швидко, може я щось тут пропустив. О, да, пропустив аптечку. Це ж легендарне місце. Легендарне. Фоточка є ще. В інтернеті ходить. З цим місцем. Так. ППС. Просто йому щось так хочеться. Цю штуку поправити. Я скажу так, поправте штуку з ФПСом, щоб оцього не було, 10 з 10 просто. Це буде краща гра, яку я грав. Ну, вона, по-перше, українська. І нашою звучкою, крутезною, бомбезною. Дивіться, це ж такий самий м'ячик, мені здається. Лежить там. От тут ще один. Як звідси вийти? Це футбольне поле. Типу я його підібрати можу. Я не знаю, коли я туди вернусь, хіба як я там буду сильнішим. Типу десь іде втрата пам'яті, відеокарти. Типу якби в мене 16 гігова була відюха, то я б ніколи не бачив оцих. Таких були просадки, але було б все на високому, височезному рівні. Так, хом'як це цей, що торгує тут, да? Що зараз, я з ним буду битися? Детектори вісять в його, ходу якісь муляжі. А от і мій улюблений клієнт. Казати електронний наш. Ходять чутки. Ти скуповуєш такі нашийники. А де Соловей? Чого сам не прийшов? Ой, ФПСу геть погано. Соловей загинув. Ну. Він загинув. О, доспівався. Так і знав, що його колись грохнуть. О, так що там по нашийниках? Чотири штуки. Один із них був на кровососі. Ну, ФПСик, давай. Я не можу просто перемкнути. Один з них я знайшов на кровососі. І що?
надбавку хочеш, так? Зрозумів. Ну гаразд, буде тобі. Мабуть, більше грошей дадуть? Про покупця запитати. Мені цікаво. Нашийники на кровососах. Хто їх вішає? Давай, говори. А можеш щось розповісти про того, хто купує ці нашийники? Знайомий вчений. Йому з промзони пертися сюди западло, от і попросив про послугу. А що? Йому нашийники, сталкерам робота, а мені відсоток. Все чесно. Ось, що маю. Добре, зараз перешлю купони. То ви гоните. За 4 нашийника стільки купонів. Так, на цьому відео завершу. Да, до речі, роблю запис, мабуть, через запис саме FPS може з'їдатися. Але він так поступово, через якийсь час. Дякую всім за перегляд і ждіть наступних відео.